Олійними фарбами на полотні художник з Дружківки Володимир Півень пише портрет уродженця Краматорська, захисника України Сергія Чорного. Хіба може у мене не бути відчуття, почуття шани і поваги до цих людей? І тому я саме з цим почуттям і зараз займаюся портретуванням. Я малюючи, літак підбитий, можливо, його чиним, чи, можливо, його побратимами ворожий літак, напевно, я вживаюсь в цю картину. Я намагаюсь бути там, в цьому просторі, в зображеному мною просторі. Портрети захисників у обласному художньому музеї митці пишуть зі світлин, які принесли рідні загиблих бійців. Мати Сергія Чорного, Клавдія, каже, її син був командиром відділення 92-ї механізованої бригади. Загинув у серпні 2014 року під Іловайськом. Сереженька, не їзди на війну. Мамочка, я должен Україну захищати. Видите, так вот и все. Я говорю, ребята, а как он погиб? Он хоть не мучился? Каже, нет, не пришлось. Каже, я, говорит, из кабины выскочила. Он говорит, Юра, давай быстрее поедем ребят спасать в Иловайск. И он говорит, только в кабину же залез, и тут и все. И он погиб вот тут сразу же. Участь у мистецькому заході «Світлини безсмертя» взяли художники із Краматорська, Костянтинівки, Слов'янська, Дружківки та Сєвєродонецька. Частина працює в залі, дехто онлайн. У результаті створять 10 портретів бійців. Ми малюємо портрети загиблих героїв, ті, які народилися, або жили на Донеччині. І потім на основі цих портретів ми робимо плакати, борди величезні, розповсюджуємо в школах, в музеях, в бібліотеках. І, звичайно, оригінали портретів передаємо родинам загиблих. Портрети, каже Тетяна, створюють за проєктом обласної адміністрації «Місто героїв», що започаткували більше року за ініціативи художниці Беати Куркуль. На Донеччині за 8 років бойових дій 138 загиблих захисників. Надія Задорожня, Євген Єжов. Новини на Суспільному.